Виставка-продаж «Handmade» стартувала у центрі міста над Латерицею на вулиці Миру, 29. Два десятка народних майстрин з Мукачева та району представили на розсуд поціновувачів прекрасного вироби ручної роботи на різдвяно-новорічну тематику. До прикладу, ось це різдвяний віночок однієї з авторок «Handmade» пані Мирослави. Тканину я шукаю у відповідних магазинах, тканинах, бажано ситець, хлопок. Тканина така, що піддається роботі, бо не кожна тканина хоче гарно лежати. Ну і так потім шию, швейна машинка у мене є, руками, де що потім аплікації, різні види потім трудової діяльності використовую і складую. Радувати людей, робити, ну, стараюся з любов'ю, щоб затишок створений був у селі, щоб гарно і красиво було. А це популярні у всьому світі ляльки тільди, або як їх ще називають, ляльки довгоніжки чи тиквоголівки. Для них характерні відсутність носа та рота, лише дві крапочки, очі на обличчі. Їх створює Мукачівка пані Оксана. Треба викроїти, набити, всередині це гіпоалергенний синтіпух. Потім вся тканина, у мене це хебен, тут гіпюр є, використовую різні такі металічні аксесуари, як бачите, нитки для в'язання, от сама в'яжу шапочки, сама в'яжу ці сумочки. Лише з якісних матеріалів получиться щось гарне. Волосся, воно синтетичне, але воно на дотик, воно як натуральне. Різдвяні віночки, ялинкові прикраси, листівки, ляльки, мило тощо. Понад 60 експонатів ручної роботи представили майстрині на розсуд відвідувачів. Дуже хотілося, щоб то, що вони роблять, то, що я бачу, показати ще комусь, поділитися цим. Це, що в нас такі чудесні майстрині є в місті, в краї, в області, всюди вони є. Саме тому ідея виникла. Ну і новорічно-різдвяний настрій почати создавати раніше, не вже безпосередньо на Новий рік, а от з 1 грудня ми відкрилися для того, щоб собі і нашим відвідувачам цей настрій підняти. Ексклюзивні та оригінальні витвори майстринь можна побачити та придбати до 7 січня. Виставка триватиме місяць. Подібний захід у Мукачеві організували вперше. Проте планують і надалі знайомити мукачівців та гостей міста з гендмейд-мистецтвом різної тематики.